нова земля, золота лихоманка, вигадки про те, як там все можна мати, те, чого тут ти не можеш мати. В нас окей, в них теж окей. Це просто інший окей. Де народився, там і пригодився. Питання, чого ж саме тобі бракує тут і що саме ти збираєшся знайти там. Як люди, не маючи жодних засобів, часто не знаючи жодної мови, їхали в нікуди, продаючи тут абсолютно все. 4 з цих 6 хвиль – це воєнні еміграції. Так, з реальністю виявляється зовсім іншим, ніж мрії про те, як це буде. Ті люди, які належать до інших хвиль, не приймають тих, оцю останню хвилю. Частина мотивів еміграційних виїздів – це в дійсності індивідуально-психологічні проблеми. Вітаю, мене звати Анна Ніколаєва. І сьогодні у подкасті «Пороблено» ми збираємося поговорити про психологію потенційного іммігранта з пані Ларисою Дідьковською. Пані Лариса є психологиною, психотерапевткою, президенткою Асоціації українських гештальт-терапевтів, а також вона є новообраною ректоркою Українського вільного університету у Мюнхені. Вітаю, пані Ларисо. Дякую. Дякую, пані Анно. Справді, це частина з тих моїх титулів, але, думаю, їх більш ніж вистачить. Ми всі залишимо в описі до цього відео, і я думаю, кожен, хто сьогодні вас вперше для себе відкриє, зможе ознайомитися з вашою усією діяльністю. Ну, а ми хочемо поговорити якраз от про психологію потенційного іммігранта. Ви написали і видали в співавторстві зі своїм чоловіком Анатолієм цю неймовірну монографію, над якою працювали багато років. Я думаю, вам є що розповісти про еміграцію і про те, як вона виглядає і що це таке. Так, це правда. Найважливіше зі всіх моїх титулів, те, про що я кажу, це те, що я понад 40 років, страшно сказати, щодня працюю з людьми. І оскільки частина моєї фахової діяльності була за кордоном, ми були роки в Канаді, там я теж працювала як психотерапевт з тими, котрі там проживають, мешкають, переїхали. Я викладаю в Українському вільному університеті в Мюнхені, і це теж студенти, які здебільшого є або тими, котрі емігрували до Німеччини, або наші, котрі мали такі наміри, або ці, котрі там вже мешкали і хотіли зберегти свою українську ідентичність, звідти історія того університету. Тому, коли я щось там розповідаю, або пишу, або працюю в цій темі, то це не просто з чужих перших джерел, це з власного фахового досвіду. І тому знати, як це зі середини, власне, і було ідеєю, коли ми з чоловіком вирішили це зробити, тому що ті історії, які я слухала, до прикладу, в своїх клієнтів з тамтого боку океану, вони були справді дуже різноманітними. Вони були інакшими, ніж те, що я традиційно чула від клієнтів на рідній землі, як у психолог і психотерапевт. І звідти з'явилася ідея, що ж такого робиться з людиною, або чи насправді це вже такі люди, котрі їдуть до еміграції. І для того, щоб відповісти на те питання, пішло 15 років досліджень фахової до такої щоденної практики, величезна кількість перших джерел, ну і маємо тепер перший, насправді це такий перший том трилогії, вона буде другим зараз виходити, ми вже буквально за кілька місяців, про соціокультурну адаптацію в еміграції. Це буде 2 частини, а наступна буде про психологічну адаптацію в еміграції, а це така найскладніша задача і, з іншого боку, найприкладніша. Тому це такий перший том тої біблії еміграції. Тут справді є все про те, як готуватися, або звідки з'являється ця ідея, або як це виглядало історично. А потім вже будуть наступні книжки про те, як же собі з цим радити. От я б хотіла з вами розпочати цю розмову з того, як з'являється ця ідея і як цей образ еміграції знову ж таки з'являється. Так, як будь-які наші наміри, з незадоволених потреб. Правда, коли ми йдемо за хлібом, і коли в хаті бракує хліба. Коли люди одружуються, коли теж чогось бракує, правда ж? І можна отримати це тільки в такий спосіб. Тому виїзд до еміграції – це теж ті потреби, які є з тих чи інших причин, не задоволені в місці проживання. Але якщо ми говоримо про види еміграції, про типи еміграції, то це така генералізована відповідь загалом. Так, чогось не вистачає. Але мотиви бувають абсолютно різноманітні, тому що є воєнна еміграція, і це
не тому, що людина мала такі наміри віддавна, а тому, що вона опинилась в ситуації небезпеки. І тоді потреба, яка є незадоволеною, це потреба в безпеці. І коли ми згадаємо початок повномасштабного вторгнення, і всі ці мільйони людей, котрі їхали без нічого, лише з дітьми і з найближчими, найдорожчими для них членами сім'ї або домашніми улюбленцями, то вони не їхали за хорошим життям, або за кар'єрою, або ще за чимось. Вони попросту рятували життя. Якщо ми говоримо про трудову еміграцію, там інші мотиви, правда, фінансові, економічні. Якщо ми говоримо про дисидентів, там інші мотиви, так? Вдома тоталітарний режим, або імперія, або неможливість вільно говорити, вільно думати, вільно діяти. І тоді людина їде в те місце, де це буде можливо. Тому це по-різному в кожної людини. Я хотіла, знаєте, почати цю розмову з того, що сьогодні питання еміграції, воно досить є актуальним. Mm-hmm. Але потім я зрозуміла, що не лише сьогодні. На жаль, для нас, українців, питання еміграції є актуальним протягом століть. І тут я своєю історичною оптикою хотіла б якраз повернути вас ось в 19 століття, mm-hmm. коли ці хвилі еміграції з'явилися, особливо з Галичини. Так. І трудової еміграції з інших куточків України під Російської імперії. Так, абсолютно слушно. Станом на сьогодні фахівці, спеціалісти, дослідники виділяють 6 хвиль української еміграції. І та перша, про котру ви кажете, це справді кінець 19 століття. Це Іван Франко, в його творчості пам'ятаємо. Це Камінний хрест Стефаника, це Ольга Кобилянська. Це ті часи і ті потреби, які люди не могли задовільнити на рідній землі. Чому, власне, з Галичини? Тому що ми маємо тут велику густонаселеність населення, правда? І не дуже велику кількість такої землі, котрою, до прикладу, можна було б там поділити на всіх своїх 12 дітей, правда, якщо вони народилися. Йти до ремісники, але ремісників не треба великої кількості. Правда ж, ремісників, коваля, гончара на селі треба кілька. Центральна Україна, Східна Україна має більшу територію, відповідно, густина населення менша. І тому це перша хвиля еміграції, це перша хвиля, яка була трудовою еміграцією. Так, ми знаємо, в той час Great American Dream, Wild West, правий той, котрий вихопив кольт з кишені першим. Ну, тобто, це були такі дуже-дуже особливі мотиви, але вітальні, тобто життєво необхідні. Тут людина не мала за що вижити, організувати елементарні вітальні потреби для своїх дітей, для своїх потомків. А там все це особливо ще огорталося міфами, огорталося легендами, всіми тими переказами про те, що ж там такого в дійсності на цій такій легендарній землі. Ну і так, як люба мрія, так, як люба ось ця така уява, вона завжди що? Додає барвів нашим потребам, додає таких емоцій, особливо привабливих і атракційних. І тому ця така ідеалізація, з одного боку, вона не була від добра, вона була від біди, від голоду, від того, що люди справді не мали можливості задовільнити елементарні побутові, елементарні життєві потреби. Але з іншого боку, це було про те, що ось там же є це місце, є ця Great American Dream, де все це буде легко, просто і можливо. Вертаємось до того, що 4 з цих 6 хвиль – це воєнні еміграції. І зараз ми маємо 4-ту воєнну або 6-ту з тих 6. І фактично між ними не такі великі відстані, але між ними різна мотивація. Якщо ми говоримо про саму ту першу, про котру я вже сказала, так, 1890-ті роки до початку Першої світової. До 914-го. Чому? Якраз тому, що ми вже казали. Нова земля, Wild West, золота лихоманка, вигадки про те, як там все можна мати, те, чого тут ти не можеш мати за жодних умов. І зрозуміло. Але потім ми маємо друга хвиля між Першою і Другою світовими війнами. І це вже воєнна еміграція. Чому? Тому що люди рятують життя. Рятують, щоб не бути забитими. Ми знаємо про Великий Жовтень. 1821 рік – це рік заснування Українського вільного університету, який зараз є в Мюнхені, але був в Відні, був в Празі. І все це було просто звичайним порятунком власного життя, власної соціальної функціональності, збереженості статусу.
для професури, яка з України мусила втікати за кордон, рятуючи своє життя. Ми знаємо про те, що була революція, хто був ніким, той стане всім. Ну і, відповідно, люди не хотіли ставати ніким, тому що ми знаємо про мотиви всіх цих революцій і переворотів. Перша світова воєнна еміграція, до Другої світової воєнна еміграція. Потім теж зрозуміло, чому. Тому що національно-визвольний рух – це смертна кара. Тому що спротив Радянському Союзу і тоталітаризму – це смертна кара. Тому що всі ті табори сталінського режиму – це смертна кара. Відповідно, люди рятували життя, але еміграція була вже воєнна, бо це було не з моральних, не, вірніше, не з матеріальних, не з фінансових мотивів, а з мотивів порятунку життя. Далі маємо третя хвиля, Друга світова, 53-й. Теж знаємо про що. Навіть якщо ти був в полоні, це вже означало, що ти можеш загриміти в Соловки. Навіть якщо ти врятував своє життя, але опинився на американській стороні, ти знов повертався на рідну землю і потрапляв до таборів. Маємо третя хвиля і знов порятунок життя. Слідуючи, маємо четверта хвиля, 80-ті до 2014-го. Чому? Пам'ятаємо про те, що потепліло, про те, що розвалився СССР. Пам'ятаємо про цю, ну, таку хвилю свободи або подих свободи, або про те, що імперія зла і домінування і диктатури абсолютно рухнула. Пацифіст Горбачов. Можна приїздити з Америки додому, можна з дому їхати до Америки. Ну і зрозуміло, що це вже не було за рятуванням життя, це вже було з таких інших міркувань, правда. Ну і ще в тому ж місці є дисиденти, правда. Чому? Тому що їх випустили з країни, щоб вони були десь, не в країні, але принаймні могли там жити. І потім маємо п'яту хвилю, 2014 до 22-го. І це теж знаємо про що, про те, що воно теж було прив'язане, на жаль, до військових подій, які почалися на сході України. А зараз ось шоста хвиля від початку війни. І ми знаємо перші дні після повномасштабного вторгнення і дотепер. Друзі, ми не спимо ночами, вишуковуємо цікавих гостей, які є спеціалістами в вузьких темах, а іноді в широких. Ми маємо надію, що вам цікаво дивитися наші випуски, і тому просимо вас підтримати нас фінансово. Ви це можете зробити на постійній основі на наш Patreon, BuyMeACoffee, а також за допомогою спонсорства на YouTube. А ще закиньте нам пару гривень на нашу монобанку. Нам завжди приємно отримувати гроші від вас. Я б хотіла з вами ще от якраз обговорити детально ось цей сформований образ цієї американської мрії української. Під американською тут маю на увазі не лише Штати, а ще й Канаду і Південну Америку. Так, Аргентина, абсолютно. Коли я читала якісь спогади і історичні спогади про цю хвилю міграції, мене досить тоді дивувало, як люди, не маючи жодних засобів, часто не знаючи жодної мови, їхали в нікуди, продаючи тут абсолютно все, це кінець 19 століття, початок 20 століття, і їхали зовсім на інший континент. Чи є якісь ось психологічні такі мотиви, чи ваше психологічне трактування оцих дій? Так, щось про мотиви я вже сказала, зараз ми скажемо набагато більше, так? Тому що, думаю, що важливо ще про те, що таке типи еміграції. Бо сама міграція – це будь-яке переміщення людини, еміграція – це виїзд з рідної землі, відповідно, кудись, так? А ось там, де ти в'їжджаєш, це вже називається імміграція, так? В'їзд в цю іншу країну. Тому фактично є три слова – мігрант, емігрант і іммігрант. Ну, для людей це все якось так однаково, ну, але різницю я ніби пояснила. Тепер типи. Чим вони визначаються насправді, так? Тривалістю перебування. Є люди, які йдуть на заробітки, вертаються, і це одна категорія. Є на навчання. І це теж категорія walk and travel, все решта. Мило, ресурсно, цікаво, пізнавально і ніяких намірів нічого міняти. Є там, де ми називаємо правовий статус в приймаючій країні. Тут ти дисидент,
тут ти потенційний в'язень режиму, а там ти вільна людина, шанована, популярна, яка має право на будь-яку свободу голосу і на все решта. Чим ще відстаню між країнами теж будуть визначатися типи, правда? Одна справа, там Західна Україна і Польща, це за цвяхами їздили, перепрошую, або за маслом і ковбасою. А друга справа – one-way ticket, так, до Америки. Це тоді, коли ціла родина вмирала тут для своїх рідних і близьких, коли читаємо Стефаника, коли читаємо Франка, Кобилянську, ну це просто похорони живих людей, тому що в тому часі ще нічого такого не було. Але питання було про мотиву, то за якою ж такою мрією, чого ж саме їде людина, і якою має бути та мрія, щоб вона справді, ну, так якби погодилася змінити своє життя аж настільки радикально. І ось тут буде про мрії. І думаю, що головні політичні ідеологічні мотиви розказали. Покращення соціально-економічних стандартів життя, пошук етнічної ідентичності, коли їдуть на історичну батьківщину, так, і це ми теж знаємо, до прикладу, до Ізраїлю, до прикладу, українці, які вертаються на Україну, що теж можливо. Пізнавальний інтерес. І ось тут найпопулярніший, такий масовіший, так, задля щастя і майбутнього своїх дітей. І ось це задля щастя і майбутнього своїх дітей, це трошки така, я б сказала, вигадана насправді фраза. Чому? Тому що це батьківська версія щастя дітей. Чи справді ці діти стають там щасливими? Дуже по-різному. Дуже по-різному. Чи це є їхня компенсаторна потреба, так? Мені, наприклад, чогось не вдалося, а там є більше можливостей, мені це вдасться, так. Є ще одна категорія, ну, просто звичайні авантюристи. Ми пам'ятаємо про Остапа Бендера, про всі ті мрії, про те, як там десь розчудесно в тих Бразиліях, в тих Аргентинах чи в тих Америках. Ну, і є ще одна правда. Тут я вже буду говорити швидше як психолог. Це те, про що фахівці знають, напевно. Це тоді, коли я шукаю кращої матері. Це тоді, коли мені на рідній землі з тих чи інших причин недобре. Недобре може бути не тільки через політику, не тільки через економічні умови в оточуючому мене світі. Недобре може бути через проблеми в стосунках з батьківською сім'єю, через цю таку холодну, нелюблячу матір. І тоді я несвідомо, абсолютно несвідомо шукаю місце, де ця мама не любитиме. Тому що навіть якщо ми кажемо назву рідної землі, правда, Мазерленд, батьківщина, там, матінка земля. З одного боку це ніби про коріння, про походження, але з іншого боку це все-таки материнський образ. Це хтось, хто має мене любити, захищати, берегти або ображати, кривдити і робити мені боляче. І якщо мені тут боляче, скривдно і так далі, то значить, я хочу мати ту маму, яка все-таки буде люблячою. І тому частина мотивів еміграційних виїздів – це в дійсності індивідуально-психологічні проблеми. Я над такою оптикою ніколи не думала, розглядаючи питання еміграції і, в принципі, про неї щось читаючи з історичної точки зору, звісно. Але дуже гарно, що ви цим поділилися. Я думаю, багато наших глядачів і слухачів зараз для себе теж по-іншому подивляться на це явище. Це правда, тому що, кажу, є такі зовнішні фактори, чинники відомі. Ситуація в країні, безпека-небезпека, матеріальні блага, свобода слова. Але є внутрішні мотиви, і вони завжди надійніші насправді. Тому що в усі часи і в усіх країнах, що для мене було великим відкриттям, коли ми з чоловіком досліджували ту тему з всіх цих перших джерел, яких там 477, і більшість з них є іноземними, очевидно. Це те, що щорічна еміграція з Великої Британії. Правда, ми знаємо, що мільйони людей хочуть туди потрапити. Так ось щорічна еміграція корінних британців з Великої Британії – 200 тисяч. Сказати за кутрою Great American Dream, ну це метафорично, так, вони їдуть. Чого їм там бракує? Ну, мільйони людей хочуть туди потрапити, думаючи, що там є все, що бракує їм в інших місцях. Те саме абсолютно доволі чисельно є еміграція з Німеччини, корінних німців. Дуже багато англомовних, до прикладу, корінних теж мешканців будь-яких країн їдуть до Австралії, до Нової Зеландії, англомовних країн, так? Чи це
тільки про якісь блага. Ні, це все країни однакового більш-менш економічного і політичного рівня. Це все капіталістичні країни, вони всі англомовні, можуть відрізнятися кліматом, але сказати, щоб клімат там Великої Британії був непереносимий, а клімат Австралії, Нової Зеландії прекрасний, це такий сумнівний. Паралель чому? Ну, бо там є забагато спеки, тут, можливо, є забагато вологи, ну, але так чи інакше, це не екстремальні обставини, коли ти мусиш рятувати свій організм. Ну, це про те, що всередині. Я, знаєте, згадала українську приказку, де народився, там і пригодився. Правда. Я розумію, що ніби народна традиція спонукає залишатися на своєму місці і не їхати, але ось ці внутрішні мотиви, вони якраз тебе спонукають кудись навпаки їхати. Так. І це тоді питання, чого ж саме тобі бракує тут, і що саме ти збираєшся знайти там. Тому що в цьому місці така велика-велика правда. Контакт з реальністю виявляється зовсім іншим, ніж мрії про те, як це буде. Мрії про те, що все, що мене там чекає, це вирішення всіх тих проблем, які в мене тут є. Ні, це просто буде чейндж. Це буде зміна одних проблем, яких ти тут навіть не зауважуєш, навіть не відчуваєш, на ті, котрих ти там зараз собі навіть уявити не можеш. Не тому, що це прямо таке страшне місце чи фатальне місце, ні, просто тому, що це зовсім інакший світ. Інакший, починаючи від мовного бар'єру, культурального бар'єру, абсолютно інших світоглядів, інших систем цінностей. Є навіть такий термін «дистанція культур». Так, до прикладу, якщо ми говоримо там про слов'янські країни і слов'янські культури, то наша дистанція один між одним буде трохи меншою. Словаччина, до прикладу, чи та ж Польща, чи білоруси, чи будь-які ті країни, які є слов'янами в тому числі. Або ми і Китай, ми і азіати, ми і американці. Там дистанція культур є набагато більшою. І адаптуватися або так легко її перескочити чи подолати точно не вийде. І ми якраз підійшли до того питання, яке б я хотіла наступним порушити. Це питання етапів, які проходить емігрант вже коли він переїжджає. І тут є так дуже-дуже непросто і дуже-дуже складно. Чому? Тому що йому доведеться адаптуватися до різних задач, до різних. І найголовніше, я вже її назвала так, це адаптація до іншої мови, до іншої культури, до іншого суспільства. І називаються вони теж, мають свої назви. Почну взагалі з ще з одної задачі. Ось про цю задачу не прийнято говорити, але цю задачу прийнято дуже-дуже насправді обов'язково прожити. Це динаміка втрати. Чому? Тому що так, ми туди заїдемо, так, ми щось там отримаємо і щось там освоїмо, але перед тим ми повинні втратити. І втрата має свої етапи, вона є відома, вона закономірна, описана різними авторами в різний спосіб. Але перший етап проживання втрати називається шок. І ось це перше, що чекає мігранта в будь-якому іншому новому місці, це шок від того, що оточує тебе світ, який тобі невідомий. Оточує тебе мова, яка тобі не зрозуміла. Або навіть якщо ти її освоїв, навіть якщо ти її вивчив, ти говоритимеш з акцентом, що очевидно, тому що мовленева функція від 2 до 5, а не тоді, коли тобі 30+, 40+, і 50+. Далі, що означає шок? Що те, до чого я звик, те, що є моїм абсолютно рефлекторними маркерами безпеки, там мене не чекають. А чекає щось, про що я не знаю, щось, що невідоме. І тоді з'являється наступний етап, етап злості або роздратування. Мені не вистачає того, до чого я звик і на що я спирався, а те, що мене оточує, поки що не є моєю опорою. Тоді настає фаза торгу, так? Що я повинен заплатити, щоб мати те, що я ще не готовий втратити. Депресія, як обов'язковий етап проживання втрати, будь-якої втрати, еміграція – це втрата рідної землі в тому числі. І лише після того є прийняття. Якщо ми говоримо, це про ту частину, яка про втрати. Потім нам треба освоїти. Потім нам треба... Чому? Ці процеси йдуть паралельно. Так? Рідну батьківщину, мову, оточення, звиклі стереотипи я втрачаю, а новий світ я освоюю. І ось ці паралельні процеси дають таку подвійну задачу, подвійне навантаження, психоемоційне в тому числі. Тому що тут я ніби проживаю такі сумні події, і мені теж треба час на те, щоб їх прожити.
Але в той же час від мене вимагається багато мобілізації, багато нових завдань, багато нових зусиль, щоб адаптуватись до того, що я приїхав освоювати. І ось ці задачі виглядають ось так. Організаційна адаптація, так? Тобто документи, папери, на що скаржаться навіть ті наші, котрі виїхали зараз під протекцію приймаючих країн. Як це довго? Скільки того всього має бути? Як це в них, як це в нас, як це інакше? І це правда. Організаційна адаптація – це до всіх ось тих завдань, до всіх тих процесів, які супроводжують законодавство в іншій країні, бюрократичні будь-які завдання і процедури в іншій країні. Ну, платежі сплатити, ми вже звикли, адаптувалися до своєї дії, до всіх наших банкоматів, інтернет-бенкінгів і до всього решти, а там це може бути зовсім-зовсім неочікувано інакше. Далі, слідуюче, економічна адаптація. Що це означає? Пошук роботи. Навіть якщо ви виїхали з такою дуже великою фінансовою подушкою, вона все одно не буде безмежною. І це означає, що робота – це нова задача, новий такий челендж. Чому? Бо якщо ви виїжджаєте не з втратою статусу, до прикладу, тут тракерщик і там тракерщик, та тут драйвер і там драйвер, тоді ось цього такого відстані, такого дауншифтингу між тим, ким ви були і ким ви стали, ви не проживатимете. Натомість, якщо тут ваш статус соціально високий, так, не знаю, ви там головний лікар, а там вам треба мотати бинти мить братом, або чиновник, не знаю, десь там, або завкафедрою, або ще хтось, і вас швидше всього не прийме приймаюча сторона саме на тому статусі, якщо ви виїжджаєте як емігрант. Тому ми казали, залежить теж, якщо ви виїжджаєте як науковець за обміном або на запрошення університету викладати свій курс, це не про те, що ми кажемо втрата і шок та заперечення. Це про зміну світу, який вас оточує, але без намірів там залишитись. Ну, принаймні, на початку, наприклад, бо любі обміни, вони мають часові межі, рамки і все решта. Але якщо це проживання ось цієї економічної такої серйозної втрати, що мені було дуже так кумедно слухати, як PhD називається, ну, на такому побутовому рівні в тій же Канаді, так? Ну, тому що ми знаємо, що це doctor of philosophy. Але місцеві емігранти розшифровують PhD як pizza home delivery. Це жорстоко, але це правда. Ви спочатку працюєте доставщиками піци, незважаючи на всі свої PhD. І перетворитися з чоловіка, який, до прикладу, там завідував кафедрою на pizza home delivery, це не дуже легко. Але чи таке буває? Ну, взагалі-то так. Причому здебільшого. Втрата соціального статусу – це одна з таких серйозних психологічних переживань і проблем для людей, котрі виїхали до іншої країни. Слідуючи, крім організаційного, крім економічного етапу адаптаційного, ми маємо наступний, і він називається соціально-культурна адаптація. І тут ми вже казали, так, це інші свята. Чому Америка не каже «Happy New Year, Merry Christmas»? Жоден американський чиновник не може так привітатися публічно. А тому що в цей час в китайців немає Happy New Year, або в інших народів, в інших культур немає Крісмаса. А де ж Happy Ханука? Так. І ти мусиш все це контролювати, тому що мультикультуральність – це є політика емігрантської країни. Якщо це політика емігрантської країни, ти можеш зберегти свою ідентичність, ти можеш бути в своїй діаспорі, але ти не можеш робити це на державному рівні або на офіційному рівні. І ти повинен весь час до цього бути чутливий, ти повинен весь час це фільтрувати. Соціокультурна адаптація, як сказала, вже зараз вийде наступна книжка, вона не вмістилася в один том, вона вийде в двох частинах. Чому? Бо там справді дуже-дуже багато завдач і дуже-дуже багато викликів. І повторюю, мовний бар'єр – це не найстрашніший з цього. Власне кажу, відстань між людьми, спосіб взаємодії, тілесний контакт, дистанція при наближенні, ритуальні вітання, що стоїть за ритуалом. Правда, ми всі знаємо про «How are you?» і так тішиться. Чоловік питає, як мені. Але якщо ви, Боже сохрани, почнете справді розповідати, як вам? Правильна відповідь – просто «thanks, fine». Але «fine» чи не «fine» – it's your problem.
Ти можеш піти і повіситись після того, як тебе запитали, як тобі. Але відповісти ти маєш thanks fine. І тому соціокультурна адаптація повторюється такий ще той квест. Бо ти будеш зустрічатися з тим, ну, до прикладу, на такому абсолютно рефлекторному рівні. Ти підходиш в нашому світі, в нашій культурі, правда? Ти підходиш до дверей, і якщо це чоловік і жінка, хто кого пропустить? Ну, очевидно. Коли спочатку я кілька разів чуть не дістала по носі на дверях, щепляючись з чоловіками, чому? Ну, та бо вони не пропускають. Чому вони не пропускають? Не тому, що вони хами і погано виховані, Боже, сохрани. А тому, що це дискримінація, тому, що це сексизм, тому, що таким чином ти демонструєш слабкість жінки. Вона з тобою на рівних, вона може так само відчинити двері собі сама. Вона може взяти собі пальто сама. І те, що в нас рахується елегантною турботою, особливим шиком, особливою такою увагою до жінки, там це може бути сексизмом, бо ти зневажаєш її і не трактуєш її з собою на рівних. Те саме стосовно дітей. Ну, будь-яка плачуча дитина в нашій калюжі, ну, це відразу всі довкола тут же ту дитину рятують. І тоді ви звиняєте, дістаєте виклика до поліції. Чому? Ну, бо раптом ви педофіл. А раптом це ваш спеціальний інтерес до чужої дитини. Ну, і це не про погано, і це не про добре, це про інакше. Але поки ти навчишся ось цього інакше, ну, це не пройде ні один день, ні два. Те саме, до прикладу, так, суспільство прекрасно адаптовано до людей з обмеженими можливостями. Пандуси, транспорт, який нахиляється, всі кнопки ліфтів, всі алфавіти для незрячих максимально адаптовані. Але якщо ти вирішиш пропустити колясочника попереду або натиснути за нього кнопку ліфта, ти теж можеш наразитись на його претензії, тому що ти теж трактуєш його як того, хто гірший від тебе. Те, що в нашому суспільстві, суспільстві колективізму, сприймається як турбота, як, ну, підтримка, допомога, співчуття, співпереживання, трактується зовсім в інший спосіб, як дискримінація, як нерівність. Чи це погано, чи добре, буду повторювати багато-багато разів. Це інакше. В нас окей, в них теж окей. Це просто інший окей. Але якщо ти виріс в цьому світі, то ось те, що ти не знаєш, не розумієш, а трактуєш через призму свого сприйняття, воно справді буде, ну, в кращому випадку дивувати, в гіршому випадку злити, бісити, дратувати. А порівнювати свій чужий, це буде перманентно. Будь-яка система порівнює за головним маркером на свій чужий. Чому? Ста дуже відповідь: безпека, небезпека. Свій – це той, хто мені зрозумілий, свій – це той, хто такий, як я, чужий – це той, хто мені невідомий. А раз він мені невідомий, я не можу мати повного такого відчуття безпеки в його присутності. Ми часто в нашому подкасті якраз говоримо про те, от межовий простір і свій чужий простір. Угу. В антропології це надзвичайно важливі ці маркери. І ще одне таке питання, без якого я не можу вас відпустити сьогодні, це питання, яке, напевно, зараз всі на це звертають увагу, що оці хвилі імміграції досить різні. Їх було 6, як ми вже сьогодні з вами проговорили. Ми кажемо про українську імміграцію. Так, лише про українську. І в цій українській імміграції ми сьогодні спостерігаємо, що ті люди, які належать до інших хвиль, або ще їхні нащадки, вони не приймають тих, оцю останню хвилю воєнних біженців з 22-го року. Або ж ці біженці воєнні з 22-го року, вони і не дуже хочуть до тих хвиль і якось линути. Чи могли б ви якось це пояснити з психологічної точки зору? Так, і це було прекрасно помітно, і воно дотепер відоме, і немає тут нічого дивного, на, власне, конфлікті різних хвиль еміграції в самій Канаді. До Канади емігрувало дуже багато українців. І якщо ось ці воєнні емігранти, ось ці перші хвилі, вони їхали рятувати собі життя, то тоді, коли вже їхали 80-х, 2000-х, це не їхали люди, в яких революціонер стріляв в спину, або в яких відібрали їхню землю, або яких відправили до таборів. Це їхали люди з фінансовими подушками безпеки, і головні їхні претензії були: ми не покидали рідної землі самі,
Ми змушені були рятувати своє життя. Перша, друга, третя хвиля – це ті канадські українці, котрі створили українську просвіту, українські церкви, українські ансамблі, хори, культуру, зберегли мистецтво, зберегли живопис, котрі дотепер дорожать своїми прізвищами, своїми іменами і те, чим відома українська еміграція в Канаді. З 5 поколінь 4 розмовляють українською, хоча 3 з них – точно не народжені на українській землі. Якщо це були ще батьки і діти, які, можливо, народились в Україні, то 3 наступні не були там ніколи. Але вони продовжують зберігати свою мову, вони продовжують зберігати свої традиції, вони йдуть святити Пасху і яйця до церкви, тому що це було їхньою головною задачею – зберегти себе в чужому світі. Ті, котрі їдуть до чужого світу свідомо, вони для них хто? Ну, хтось такий діаметрально протилежної мотивації, правда? Ми своєї землі не залишали, ми рятували життя, а ви при повній безпеці, при економічному благополуччі, при незалежності України, при свободі України, це те, про що ми мріяли найбільше, її залишаєте? І це головний конфлікт інтересів. І якщо ми кажемо про тих теперішніх, то це теж так само. Якщо там ті зберігали свої імена, прізвища, зберігали свої традиції, культури, то емігранти 80-х, 90-х вони дуже часто міняють прізвища, вони дуже часто міняють імена, вони скорочують їх під американський манер. Мері замість Марія, правда, там Ірен замість Ірина, чи Кет замість Катерина. Власне, для того, щоб менш відрізнятися, для того, щоб швидше асимілюватися, швидше інтегруватися і бути такими, як ті, хто довкола. Тому завжди мотиви еміграції будуть визначати ось цей поділ на свій чужий. Час, коли це відбувається, теж буде визначати. Тому що навіть зараз, коли ми кажемо про цей 22-й, ми маємо можливість не виїжджати з країни, ми маємо можливість поміняти просто більш небезпечну територію України, правда, схід, на більш безпечну територію України, західні регіони. Чернівецьку область, Франківську, Ужгородську і так далі, Закарпаття, правда ж, навіть Львів, Тернопіль, Хмельниччина. Так, це теж небезпека, так, тут теж жахіття, але не до порівняння зі Сходом. Натомість, коли ми говоримо про те, що люди навіть з цих західних, умовно безпечних районів виїжджають, то це, власне, те, що буде засуджуватися або буде якось там знецінюватися або ще якось. Чи треба це продовжувати робити? Категорично ні. Повторюю, категорично ні. Старий римський лозунг «Розділяй, владарюй» – це головний, насправді, мотив нашого ворога. Про що було повномасштабне вторгнення? Рятувати російський світ, так? Рятувати яку частину України? Східну, російськомовну і так далі, і так далі. Якщо ми будемо вестися на ті мотиви, ми будемо працювати на ворога, а не на нашу власну ідентичність, на нашу цілу рідну Україну. Дякую вам за цю розмову, пані Ларисо. Я думаю, сьогодні багато хто відкрив для себе щось нове. Я нашим глядачам і слухачам рекомендую придбати книгу пані Лариси. Всі деталі ми залишимо саме в описі до цього відео. І я бажаю кожному бути щасливим на цій землі.